Звуків моторів сьогодні зранку тут не чути. Працівники філії Мукачівської дорожньо-експлуатаційної дільниці ДП «Закарпатський облавтодор» не на своїх робочих місцях. Усі як один вийшли на вулицю на протест. Вже третій місяць їм не платять заробітну плату. За жовтень, за листопад, от уже 20 грудня зарплати нема. Бо обіцяли, тому що завтра ми ж йдемо, бо от дороги розвалюються, самі бачите. Чи сьогодні зробити яму, чи завтра, чи післязавтра. Зарплати нема. Нас не питають електрики, газовики. Чому ми не платимо? З чого ми маємо жити і платити за то все? Платити за все треба, грошей нема. Ми просто хочемо своє зарплату. Фактично в борг працюють більше сотні людей, включаючи інженерів, робочих, охоронців. Я вже тут працюю з 82-го року. Ще такого не було, щоб зарплату не давали третій місяць. Жовтень за листопад. Кожного дня обіцяють, що буде зарплата. Ми працюємо в борг державі. І все, на тому мене вже терпіння не вистачає на роботу йти, за що робити. Через деякий час з'явився і начальник підприємства. Каже, в області пообіцяли, сьогодні-завтра гроші виплатять. Просто зараз затримка з виплатою на замовлення служби автомобільних доріг. Питання вже вирішується. Я думаю, що на протязі сьогоднішнього дня, завтрашнього дня питання будуть закриті по заробітній платі. Мені пообіцяли і в службі автомобільних доріг, і наш керівник безпосередньо Іван Миколаївич Немець, що питання по заробітній платі будуть закриті. Така ситуація склалась через те, що в державний бюджет не було закладено достатньо коштів на експлуатаційне утримання державних доріг, кажуть на підприємстві. На цей рік в повному обсязі не було передбачено коштів на необхідне експлуатаційне утримання доріг державного значення в межах Закарпатської області. Не передбачають ті роботи не тільки починаючи від покраски, покосів, заміни огородження, ямкові ремонти. А то, що тих коштів не було в бюджеті закладено на необхідне експлуатаційне утримання, то якби нікого не цікавить. Все одно поліція приходить до нас, претензії всі пред'являють нам, безпосереднім виробникам, пишуть протоколи за ями на дорогах. У нас є так само поставщики, які поставляють нам бітум, різні матеріали. Ми заборгували і перед поставщиками кучу грошей. Проблема в тому, що левову частку дорожніх робіт виконують не місцеві, а дорожні підприємства з інших областей та навіть країн. У нас в області більше виконують роботи частні фірми, які приходили, прийшли з Закарпаття робити. І ті всі гроші, які мали б осідати в нас в області, податки, вони осідають в других областях. Нема фінансування і нема зарплат, тому що нема зароблених грошей. А де їх заробити ті гроші, якщо нам не дають об'єкти робити? Зрозуміло, що і застарілою технікою багато не зробиш, але тут так само причина у відсутності коштів на утримання підприємства. Варто додати, окрім експлуатаційного утримання та поточного ремонту державних доріг, підприємство займається ще й розчисткою автошляхів від снігу. На сьогоднішній час з 8-11 технік, яка має бути задіяна на зимовому утриманні на очистці, на даний час у нас є 3 одиниці, які можуть виїхати. Все. І крім 3 машин, то ще буде 3 трактора. Все. Значить, більше техніки в нас нема, тому що вона устаріла і часто ламається. Фінансування по закупці запчастин ніяко не йде. Тому ми боргуємо біля 60-70 тисяч, те, що я маю підрахунки по запчастинах, по поставщиках наших запчастинах. Якби техніку оновити або хоча б привести її до ладу, підприємство могло працювати набагато ефективніше. Значить, можна робити огляд мостів по всій нашій дорозі. У нас на балансі є 26 мостів до перевала, які ніхто ніколи не дивився під ними. Машина унікальна коштувала на той час 1,5 мільйона. Зараз вона стоїть, гниє. Грошей на експлуатацію немає. Врешті-решт працівники, повіривши черговим обіцянкам, приступили до роботи. Адже вже завтра на Закарпатті передають сніг. А якщо техніка не працюватиме, на водів може чекати транспортний колапс на дорогах.